Щиросердечно вітаю, Каталонія. Glory to Ukraine and Catalonia. I am Andrew Levitsky, printmaking and artist from Ukraine. It's my studio. Я дуже радий був прийняти участь в вашому конкурсі. І це моя шана великому митцю Джоан Сальват Попасейт. Тому я зацитую його. І вітер пішов, і вітер залишив у маку зернятка пшениці, наче сонячні промені, щоб показати, які солодкі її вуста, як рожевий сніг на вершинах, коли сходить сонце. Дякую. Це дошки мідні. Портрет та роза. А це відбиток. Дуже дякую за сертифікат та нагороду. Glory to Ukraine and Catalonia. Добро переможе цей світ. Дякую.